Новий Мерседес не так багато коштує. До кінця року на території цього арсеналу буде введено 8 сховищ подібного типу. Ну уявіть, яке це страшне. Трьохметровки отакі летять і горять. Жодного стосунку немає до Укрбуду. Пам'ятаєте про вибухи на збройних арсеналах України? А чули про скандали з будівництвом Шулявського мосту? Завдяки вашій підтримці ми проїхали кількома областями України і знайшли зв'язок між ними. Зараз ви побачите розслідування про це. Тож підтримуйте нас, дивіться, шерте і, звісно, допомагайте донатами. Кнопки для цього під цим відео. Так, новій владі – новий Микитась. Я не сумніваюся, що зв'язці Зелених і пана Вавриша ми присвятимо багато розслідувань, тому що вони дадуть багато приводів. Це зрозуміло вже зараз. Тому що при кожній владі виростає свій забудовник. Але, сьогодні давайте розбиратись з попередником. Як ми вже сказали, його бізнес значною мірою будувався на державних активах. Земельні ділянки від міністерств або, наприклад, бюджетні замовлення, як от Шулявський міст. Укрбуд настільки вріс у державні процеси, що втихо, без жодного тендеру, без жодного оголошення отримав від Міноборони сотні мільйонів на реконструкцію складів боєприпасів. Так, тих самих складів, вибухи на яких періодично стрясають всю країну. Міністерство навіть не намагалось робити вигляд якогось пристойного відбору учасників на практично мільярдному замовленні. Далі Олександр Курбатов. Це зруйновані будинки біля арсеналу з боєприпасами. Арсенал вибухнув у 2018-му. А це новенький Мерседес за 3 мільйони 800 тисяч гривень. Це курорт у Карибському морі з репутацією пральні, де грошей від наркотрафіку. А це недобудований Шулявський міст у Києві, який упевнено перетворюється на довгобуд. Це Міністерство оборони України. А це новобудова з елітними квартирами у центрі столиці України. Що їх об'єднує? Це в'їзд у село Августівка. Коли почалися вибухи на Ічнянському арсеналі, оця табличка вціліла, а от будинок за нею вже не вцілів. Ну уявіть, яке це страшне. Трьохметровки отакі летять і горять. І свистять, так свистять, що і в ряд отак, як відкрилося хранилище ж тут, і так вони у ряд летять. Я так гляну, летить на мене. Я в сторону. 9 жовтня 2018 року місцеві мешканці прокинулися о 3-й ранку. Від жахливих вибухів дрижала земля. Ми біжимо, і у нас снаряди падають, і діти так само тікали. Оце ось сусідський город, оце де хата згоріла. Оце отут і на полі більше 100 снарядів. Снаряди і фрагменти снарядів. Це ми у підвалі під Ічнянською гімназією. Коли у вересні 2017 року почали вибухати склади на арсеналі у Калинівці, місцеві батьки вирішили зробити тут бомбосховище. У школі кілька разів на рік проводили навчання для учнів. Це у нас, коли ми проводимо навчання наших учнів по евакуації із приміщення на випадок якоїсь надзвичайної ситуації, то ми розписали деякий клас, куди заходить. Що це за надзвичайна ситуація, усі місцеві зрозуміли без команд зверху. Тому у підвалі запаси питної технічної води, ліхтарі, які заряджаються від світла і батарейок. Усе придбали за власний кошт. Бачимо і випадки в Сватово, це найперші були вже в 2015 році, потім Балаклія, Калинівка. У нас було тільки питання коли. А то, що вона буде, це було логічно. У ніч на 9 жовтня 2018 року відремонтований батьками учнів підвал гімназії став притулком для понад 300 людей. У день, коли почалися вибухи в Ічні, з'ясувалося, що держава виділила сотні мільйонів гривень на будівництво нових, сучасних сховищ на території 2 арсеналів.
Один з них у Хмельницькій області відвідав тодішній президент Петро Порошенко. Ми зафіксували вашу доповідь, доповідь проєктантів, доповідь підрядників про те, що до кінця року на території цього арсеналу буде введено 8 сховищ подібного типу. Петро Порошенко був упевнений, що вже у 2018 році будівництво нових сховищ на арсеналі у Хмельниччині буде закінчено. З боку держави ми жодного разу не зірвали фінансування, графік фінансування, так само, як і підрядники, разом з проєктантами забезпечать виконання поставлених термінів. Фінансування – це понад 374 мільйони гривень на будівництво нових сховищ у арсеналі на Хмельниччині і понад 320 мільйонів на арсеналі в Кіровоградській області. Ці кошти вже перераховані підряднику. Що ж це за щасливчик, тоді не розголошувалося. Але нам вдалося встановити, що це за компанія. Її обрали без конкурсу. Тож гроші пішли близькому до тодішньої влади забудовнику. Забудовнику, який поставив на паузу вже не один бюджетний проект. Київ, проспект Перемоги, Шулявський міст. Точніше те, що цим мостом мало стати. Його взялися реконструювати. А гроші пішли, а мосту немає. Будівельну компанію обирали зі скандалом. 2 з 4 компаній, що хотіли позмагатися за реконструкцію мосту, попри досвід у мостобудуванні, просто не допустили до тендеру. Про це розповіли журналісти програми «Схеми». 2 фірми, яких таки допустили до тендеру, виявилися пов'язані між собою. Пізніше антимонопольний комітет заявив, компанії змовилися. Це не дивно, бо і та, і інша пов'язані з екснардепом Максимом Микитасем. До депутатства Микитась керував держкорпорацією «Укрбуд». Це порушення законодавства про захист економічної конкуренції, а саме антиконкурентні узгоджені дії учасників. Тобто учасники змовились, щоб інші учасники не змогли перемогти в цих торгах. Підрядник отримав майже 100% передоплати, розібрав міст і зупинив роботи. Йому перерахували майже 600 мільйонів, а він зробив на 60. Днями, щоб відновити роботи, мер Києва Віталій Кличко підписав розпорядження доплатити ще майже 500 мільйонів за міст. Чому ми згадали про історію з мостом? Тому що реконструювати його мала фірма «Північноукраїнський будівельний альянс». Вона отримала з бюджету 600 мільйонів гривень, а міст не побудувала. Справа в тому, що саме ця фірма отримала і право займатися військовими арсеналами. Майже 700 мільйонів на арсенали їй вже пішли. А почалося все з такого ж неоднозначного відбору підрядника. Якщо для будівництва нового мосту була проведена імітація відкритого конкурсу, то підряд на будівництво нових сховищ на військових арсеналах на 700 мільйонів гривень Міністерство оборони віддало взагалі таємно. У Генштабі нам пояснили, без жодних оголошень залучили до відбору 4 компанії і обрали ту, що мала право на роботу з держтаємницею. Основними критеріями, за якими товариство було обрано, є: товариство було зареєстроване в Мінекономіки як виконавець робіт з реконструкції технічної території та на 7 травня 2018 року являлось єдиним виконавцем таких робіт. Наявність спеціального дозволу на право діяльності, пов'язаної з державною таємницею. Логічно. Хто ж ще має будувати сховища на арсеналах, як не компанія, яка має доступ до держтаємниці? До речі, до середини 2018 року власник компанії-отримувача коштів на реконструкцію військових складів був прописаний у Белізі. Це невеличка країна на узбережжі Карибського моря між Мексикою і Гватемалою. Теплий клімат і прозоре море зробили Беліз принадою для любителів бюджетного туризму. Адже Беліз – це бідна країна. Вона відома не лише пляжами, але й численними кримінальними угрупуваннями, які організували там перевалочний пункт для перевезень кокаїну та пральню для відмивання грошей від наркотрафіку.
А ще Беліз – це притулок для втікачів від податків. Це офшор з дуже низькою з податковим навантаженням, тобто за більшість операцій можна не платити взагалі нічого. І там нульова ставка оподаткування для багатьох компаній, якщо правильно підготувати документи. Отримувач сотень мільйонів від Міноборони ще донедавна мав белізько-сейшельських власників. Хто ховався у податковій гавані, вже можна зрозуміти. У 2017-му, коли власником ще значилася белізька фірма, кінцевим бенефіціаром компанія вказала Андрія Якусевича. Це парламентський помічник тодішнього нардепа Максима Микитася. Перед отриманням замовлення від Міністерства оборони помічник депутата став напряму володіти компанією. Одночасно зі статусом помічника Микитася у Верховній Раді Андрій Якусевич був ще й власником або керівником цілої низки будівельних компаній. І Шулявський міст – не єдиний їхній довгобуд за бюджетний кошт. Носівка, Чернігівська область – це найвідоміший місцевий довгобуд, школа номер 5 на 520 учнів. У 2013 році цю школу мало будувати ТОВ «Укрбудмонтаж». ТОВ БК «Укрбудмонтаж» не допоставила сюди обладнання на 1 мільйон 400 тисяч гривень. Директором будівельників був Андрій Якусевич. Порушена поліцією кримінальна справа за участі Якусевича тягнеться по сьогодні. І ось ця сама людина в якості власника Північно-Українського будівельного альянсу отримала сотні мільйонів гривень на роботи з військовими складами. Бо за версією Генштабу, тільки ця фірма має доступ до держтаємниці і тільки ця фірма має цим займатися. Чи так це насправді? Ми їдемо до Хмельницької області. Там розташований великий арсенал, який у жовтні 2018 року відвідував тодішній президент України Петро Порошенко. До 2021 року на території двох арсеналів підрядник має побудувати 15 сховищ. Але на Хмельницькому арсеналі, за словами президента, будівельні роботи мали закінчитися до кінця 2018-го. Насправді ж вони тривають і досі. І чомусь роботами тут займається не тільки Північно-Український будівельний альянс, якому, нагадаємо, дали цей контракт саме через доступ до держтаємниці. Ми кілька разів фіксуємо, як до воріт військової частини приїздять машини іншої компанії – злого UTB, тобто Укртрансбуд. Про це кажуть військові, які чергують на КПП «Арсеналу». Скажіть, а хто будує у вас? У вас будує Північний будівельний альянс чи Укрбуд? Укрбуд. А от Північного будівельного альянсу ви не бачили? Нам не заїжджають такі машини. ТОВ «Укртрансбуд» тісно пов'язана з державною корпорацією «Укрбуд», якою раніше керував сам Микитась. Зараз на посаді заступника голови правління корпорації знаходиться Сергій Якусевич. Це брат вже знайомого нам Андрія Якусевича, помічника Максима Микитася у парламенті і власника фірми, що забрала підряд на склади. Тобто на секретних складах працює ще одна компанія з орбіти Микитася – Укртрансбуд. Але ця фірма взагалі не розглядалася Генштабом і Міноборони як імовірний виконавець робіт на будівництві сховищ. Чому ж вона там? Отримувач військового підряду, компанія ТОВ «Північно-Український будівельний альянс» виявилася настільки засекреченою організацією, що у неї немає навіть власної інтернет-сторінки. Вулиця Богданівська, 10. Жодної вивіски і інформації про потужну будівельну компанію. Присутність компанії за цією адресою видають і автівки братів Якусевичів, запарковані поруч. Основний офіс не пустили, але з іншого боку будівлі окремий вхід. Всередині кілька майже порожніх кімнат з табличками «Укрбуд Девелопмент» і ТОВ «Північно-Український будівельний альянс». Там не готові відповідати на питання і радять повернутися до зелених ґратів з іншого боку будівлі. Бо про прес-службу своєї організації нічого не чули. Протягом тижня нам так і не вдалося отримати жодної відповіді. Передавали координати наші? Так, передавали, то ми десь ніколи зв'язалися. Не зв'язалися. Ми свою роботу зробили.
Отже, найвірогідніше, критерії відбору учасника для робіт на військових об'єктах з самого початку створювалися під близьку до Микитася фірму. Того самого Микитася, якого нині звинувачують у квартирно-нацгвардійській афері з десятками мільйонів гривень збитків. Але навіть у суді Микитась продовжує спростовувати свій зв'язок з будівельними фірмами. Скажіть, Північно-Український будівельний альянс, який стосунок до вас має? Ви ж... Жодного стосунку. Жодного стосунку? Жодного стосунку я не маю до... А Андрій Якусевич, це ж ваш помічник. Я сказав, я жодного стосунку не маю до Укрбуду. До Укрбуду? А Укрбуд Девелопмент? А? Теж до Укрбуду жодного стосунку не маю. Натомість у вересні незабудовник Микитась встиг порадувати себе подарунком – мерседесом майже за 4 мільйони гривень. Новий Мерседес не так багато коштує в порівнянні з тим, що коштує інше. Недобудовані об'єкти і вкрадені кошти – це наслідок кулуарної роздачі величезних підрядів близьким до влади забудовникам. Микитась тривалий час належав саме до таких. Щоб продовжити вже оплачену Києвом і заморожену підрядником реконструкцію Шулявського мосту, киянам доведеться доплатити ще $500 мільярда гривень. Чи не чекає така ж доля і на військові арсенали? Що ж, на сьогодні все. Якщо я не помиляюсь і ми все встигаємо, то наступний ефір в нас присвячений новим полум'яним обличчям. Ще раз закликаю вас, підписуйтесь на наш YouTube, адже там, як мінімум, виходить ще 2 програми, які не показують в телевізорі, і купа різних блогів на злободенні теми. А також спілкуйтесь з нами у соцмережах і надсилайте нам теми, якщо вони у вас є. А вони, я знаю, у вас є, на ось цю електронну пошту. Якщо вам подобається те, що ми робимо, то підтримати нашу команду фінансово можна за ось цим посиланням. Дуже виручає. Все, побачимось за тиждень. Дякую.